Слава Україні! Вас вітає магазин «Батискаф». Мене звуть Олександр. Сьогодні знов новий товар, але від компанії «Буша». Це водонепроникний баул на 35 літрів чорного кольору. Звичайний баул, нічого прям таки незвичайного в ньому нема. На 35 літрів. Ось так загортаємо, рази три мінімум, закриваємо і насолоджуємося. Зливного клапана у нього нема, є тільки ручка, щоб вішати як, ну, як рюкзак на плече, можна в цю. Можна в цю сторону, як вам буде комфортніше, і на плече. Ось такий гермомішок від компанії «Буша», 35 літрів. Досить таки він, в принципі, не маленький, якщо його трошечки розкрутити. Є у магазині «Батискаф». Хто хоче, приходьте до нашого магазину або робіть свої замовлення на нашому сайті «Батискаф.ua». На цьому все. Слава Україні, слава героям! До побачення!